Якщо ви вступите крок, у вас буде різниця потенціалів і ви попадаєте під напругу. Для того, щоб цього не було, в такому випадку потрібно або скакати на одній нозі, або... Рухатися, ногу в півкрока, як ви показували, ногу в півкрока, пересуваючи, не відриваючи від підлоги, або стояти на місці і не рухатися, чекати допомоги. На одній нозі стояти. Маємо питання. У нас спочатку статика є, у нас нова. Що робиш? Як ви з Федора? Я всіх перекричати не можу. В загальному випадку в нас підприємство, де є магнітні поля, які наводяться від всіх, не обов'язково контролерів, навіть проводів, на кого проводу є магнітне поле. І ми маємо антистатику, тобто магнітне поле, яке нас, як кажуть, шкодить нашому здоров'ю. Так? Для того на нашому підприємстві біля кожного комп'ютера є діелектричний кувер, тобто діелектрик, який знімає антистатику заряд нашого тіла, це раз, і друге, це зможе середовище, це нас працює кондиціонер. Але мене все одно... Багато знає, не може досередовитися, бо там, коротше, іскрає. Друге діло, коли... Ми думали, щоб ролики дивили. Коли є така обставина, відповідно, треба передивитися, що вас намагнічує. Якщо це сам блок комп'ютера, відповідно, треба подивитися, чи є там заземлення, яке знімає статичний заряд з корпусу. Чому тут светри? Мене вдома не намагнічує, тільки на роботі. Все тебе намагнічує. Перше буде все добре. Ну, реальне питання. От, власне, мене так само лупить струму взимку, коли сухе повітря постійно тебе торкнув. Також щось намагнічує? Така особливість одягу зберігати заряд. Так на роботі є? Неважно, на роботі, не на роботі, є властивість така, не намагнічує, треба накопичування заряду, відповідно до дальнього або від'ємного. Тобто, коли ви дотикаєтеся до любої іншої речі, ви розряджаєте тим самим, тому у вас є. Це є один момент. Наприклад, в мене в машині стоїть антистатик. Я приїжджаю на РУ 35 кВт, там дуже сильне електромагнітне поле, машина так намагнічена, до неї приходиш і від руки аж дуга йде. Такий йде розряд. Для того є антистатик. Так само потрібно, якщо є можливість... Аерозоль чи що? Ні, антистатик це... Шнурочок ззаді хочеться? Так. Хто має машину, той знає. Кому? І що, тобто ви пропонуєте мені в офісі ходити з якимось ланцюгом? Я пропоную вам змінити одяг. На більш якісніший, який знімає заряд, це раз. І пізніше переглянути робоче місце, чи у вас немає... Справа в тому, що коли вологість висока, нормально. Ну, Володя, перестань одягатися в якихось модних магазинах, піди на гуманітарку, купи якісний одяг. Натикаєш на те, що мене обговорюють? Я не натикаю, я так. Що ти робиш? Ти порушуєш?
Віталік, ти не знаєш техніки безпеки. Що таке кола на кругу? Так що ж ти розписуєшся? Тебе б'є і не знає, що ти дав. Напруга збудження між ногами. Поки не прослухає, можете коротко... Це розумієш, що не читав. Якщо Костя б'є, то Віталік. Ні, чекай, ну що, кінець робочого дня. Ще можна посадити. Що це по крайній мірі можна сказати? Мені ж це на YouTube виконали. Так, до речі, можна було не знати. Я можу перекричати всіх. В загальному випадку перша медична допомога – це при ураженні електричним струмом. Це наструмлення того місця, де людина попала під напругу.